Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Традиційно напередодні Різдва говоримо про це свято, про його значення і традиції з єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії. Отож, наш гість – Владика Ніл. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Напевно, найбільш таким актуальним питанням є, коли ж цього року будуть святкувати Різдво. Адже знаємо, що дуже багато дискусій було з цього приводу. Так, це правда. Це правда. Дуже багато сьогодні говориться про так званий новий календар, григоріанський календар, заснований папою Григорієм, тому що у нас на Україні, також і в Росії греко-католики і православні притримуються ще старого юліанського календаря. І дуже багато вже є сьогодні прохань, дуже багато є прохань до єпископів про те, щоб переходити на новий календар. Ну, позиція греко-католицьких єпископів на Україні є така, що в часі війни з цим не треба, скажімо так, спішити, щоб зробити це так одностайно і разом. Ну, але скажімо теж, що за останні тижні у нас у Мукачівській греко-католицькій єпархії були звернення до мене церковних громад, які хочуть святкувати вже і Різдво, і потім також повністю перейти на літургійний календар за новим стилем. І, звичайно, що якщо це є позиція громади, якщо є це позиція більшої частини громади, то такий дозвіл, звичайно, і благословення потрібно давати. Тому що це є позиція людей, тим більше, що тепер католицька церква переживає підготовку до так званого синоду, який започаткував Святіший Отець Папа Франциск, який саме говорить про синодальність церкви, що це означає, що в церкві має бути відвертість, щирість, має бути спілкування між єпископом, священниками, але теж дуже важливо завжди є, починаючи з Другого Ватиканського собору, дуже важлива є та позиція наших вірників, позиція наших парафіян. І для мене особисто навіть є приємно, що люди цього хочуть, люди хочуть святкувати, як святкує цілий світ. Вони так і кажуть, як святкує цілий світ. Так чи інакше, за старим стилем теж є помилково казати, що Різдво є 7 січня, скажімо, тому що якщо брати до уваги юліанський календар, то воно так само там є 25 грудня, а на свято Василія Великого 14 січня ми завжди звикли казати «старий новий рік». Тому що саме за тим старим календарем Новий рік фактично починається того 14 січня на свято Обрізання і на свято Василія Великого. Так що так чи інакше свято Різдва є 25 грудня, ну, але в даному випадку багато наших людей хочуть просто бути об'єднані із цілим світом. І особливо тепер, навіть незважаючи на те, що ми переживаємо такий непростий час вітчизняної війни, але ми бачимо велику солідарність цілого світу з Україною. Бачимо ті прес-конференції, які проводить наш президент з країнами, які були надзвичайно далекі від нас, правда? Вчора була, наприклад, та зустріч із прем'єркою Нової Зеландії. Ну, де Нова Зеландія, де Україна? Але якраз, що підтримка всіх країн світу, України, вона теж є таким заохоченням до нас, щоб ми були об'єднані теж і в питанні щодо церковного календаря, щодо церковних свят. Тому моя позиція є така, що все має бути підготовлене, має бути так зроблене органічно, але кажу те, що це має бути рішення громади, має бути рішення людей. Якщо громада є за це, то, звичайно, що ми це підтримуємо і даємо на це благословення. Але масового переходу на святкування Різдва 24 грудня поки що не спостерігається? Так, масового ні.
тому що не була зроблена відповідна підготовка. Десь люди, бачите, так дуже цього хочуть, і вони вже так вирішили. Але в більшості, звичайно, що люди бояться приймати такі кроки, особливо тепер. Бо є дуже багато питань, я би сказав, які є надзвичайно нагальні. Правда, це є і питання щодо волонтерства, питання щодо допомоги вимушено переселеним особам, підтримка захисників наших, військових. І я думаю, що ці питання, вони є дуже-дуже важливі, актуальні сьогодні. Ми знаємо про Різдво як про родинне, сімейне, таке тепле свято, коли всі звикли збиратися в одному домі і святкувати так спільно. Але, на жаль, через війну чимало родин були змушені роз'їхатись, розстатись. Хтось захищає батьківщину на фронті, хтось був змушений виїхати за кордон, чиїсь будинки просто розрушені. Як повернутися до того, знаєте, такого духовного? Так, ситуація є дуже складна. Ситуація є дуже складна. Ми можемо сказати, що наші східні терени України сьогодні є дуже зруйновані. Дуже болить те, що окупанти бомбардують лікарні, бомбардують школи, дитячі садочки, бомбардують живі квартали, і там є справді руїна. І як нам бути в цій ситуації? Як нам бути в цій ситуації? Ну, звичайно, що найперше, що ми повинні робити, це молитися. Також, чим можемо старатися допомогти. Наприклад, в місяці листопаді наша єпархія робила таку дуже гарну акцію «Греко-католики Закарпаття вільникам Херсону». Як був взятий Херсон, то, звичайно, виникло багато питань щодо потреб людей, які там залишились і які не хочуть залишати свої рідні домівки. І ми старалися, щоб в тій допомозі були також і печі для того, щоб можна було отоплювати дровами, обов'язково теж генератори, скільки можна, але наші священники і наші вільники намагалися це зробити. Потім ми готуємо теж так само і далі допомагати там. Маємо зв'язки із священниками, які є в Херсоні, з отцем Ігнатієм, з чину Василія Великого, і так стараємося хоча б якусь невеличку таку лепту, якусь невеличку допомогу, але відправляти туди, бо можна багато говорити, але потім завжди найважливішими є діла, що треба тим людям допомагати, щоб вони теж мали свято Різдва. Дуже гарно це написав Папа Франциск, який в кінці листопада написав до українського народу свого листа, надзвичайно такого чуйного, і надзвичайно показує Святіший Отець свою близькість до нас, тому що дехто дуже легко дозволяє собі його критикувати, але ніхто не знає, скільки насправді робить Папа і Апостольська столиця в питанні обміну полоненими і в питаннях гуманітарних. Це є колосальна підтримка України. Треба згадати лише акції, які Папа робив після 2014 року, коли збиралися мільйони євро для того, щоб допомагати людям відбудовувати свої будиночки там на лінії, скажімо, на лінії найнебезпечнішої в нашій країні. І в тому листі він каже такі гарні слова, що я єднаю мої сльози з вами. Правда. На свято непорочного зачаття, свято, яке так уже є найближче до Різдва за новим стилем, коли ми святкуємо то зачаття Діви Марії в лоні Святої Анни, завжди є традиція, що Папа приходить в Римі на площу Іспанії, де є дуже гарний такий постамент, статуя Пресвятої Богородиці, і він молиться молитву. І коли він згадував слово «Україна», «український народ», то розплакався. Просто був такий зворушений, що розплакався, бо знає, що наш народ сьогодні є народ-мученик. Народ, який дуже страждає, який є зболений. І тому він так дуже гарно каже, що незважаючи на те, що
в українців бракує світла, бракує тепла. Але Ісус, який народжується, Він є тим світлом. Він є тим світлом, і Його серце є для нас тим теплом, яке приносить надію, приносить нові сподівання, приносить теж, правда, це Він є князем миру. І ми всі мусимо старатися теж про те, щоб шукати того миру. Так, через нашу перемогу, бо ми мусимо захищатися, але теж ми мусимо пам'ятати, що Господь є той, хто приносить мир, і ми мусимо шукати шляхи до примирення. Бо, як то учить нас церква, що першою такою дією Божого Сина, яке прийняв Божого Сина, що стався людиною, є якраз те, що Він приносить нам примирення з Отцем. Він приходить для того, щоб забрати від нас ті наші гріхи. І це є фактично така центральна суть Різдва. Тому Святіший Отець дуже гарно це підкреслює, що Він є те світло і Він є те тепло. І думаю, що свято Різдва, хоч в такій ситуації важкій, в ситуації дуже непростій, коли є розбита наша енергосистема, але в тій ситуації Господь нас дуже потішить. Бо, як казали пророки, Він теж приходить, щоб перев'язати наші рани. Це є якраз той вимір, про який ви сказали, що є вимір матеріальний, а є вимір духовний. У духовному вимірі Бог завжди приходить, щоб перев'язати рани нашого серця, особисто серця кожного з нас, але теж Він перев'язує і рани нашого народу. Так, всі ми розуміємо, що в умовах воєнного стану Різдво не буде таким, як завжди, воно буде інакшим, але символи Різдва, напевно, залишаються тими самими. Давайте трохи про них згадаємо. Так, символи обов'язково мають бути. Обов'язково мають бути. Наприклад, ми чуємо, що святкування Нового року не буде таким пишним, як то завжди є. Правда, в багатьох містах, можливо, не буде ялинок, не буде салютів, але тим головним символом Христового Різдва то завжди є той вертеп, який ми крадемо, ті ясла з новонародженим Спасителем, які ми кладемо в наших церквах, які ми теж кладемо в наших домівках. Особливо це є так гарно і в католиків, і в православних, що ми майже всі єднаємося навколо ясел Ісуса Христа. І то є той найголовніший символ, що Бог народжується, Бог приходить у наш світ, стає близьким до людини для того, щоб ми теж не боялись Його. Щоб ми не боялись Його, щоб ми пам'ятали, що Він прийшов у ті бідні умови. Правда. Ісус народився в дуже бідних умовах. Це описано різними письменниками, що як це можливо, що Він народився в стайні, в хліві, правда, дуже бідненько. Але це якраз знак того, що Бог є в тих найпростіших ситуаціях нашого життя. Там, де бракує світла, де, можливо, бракує грошей, де, можливо, бракує навіть їжі. Але Бог найперше приходить туди, приходить до найбільш потребуючих, до найбільш нужденних. А сьогодні такими, звичайно, є ті люди. Там на Сході є ті люди, які теж приїхали до нас, і ми їх привітали. Ми можемо так сказати, що ми їх прийняли так, як святу родину. Бо коли почалася війна, то дуже багато, особливо мам з діточками, знайшли прихисток у наших священників. Багато священників прийняли ці родини у свої домівки, з ними жили по пару місяців. І то є так дуже-дуже важливо і прекрасно. Так що тим головним символом це є яслі Ісуса Христа, а звичайно, що біля тих ясель не має бракувати наша колядка. Наша колядка – це є щось таке прекрасне, щось притаманне, думаю, українцям, бо ніде так гарно не колядують, як у нас на Україні.
І та колядка, вона приносить надію, тому що вона прославляє Бога. В тих колядках ми прославляємо Господа за то найбільше діло, яке Він для нас зробив. Ту обіцянку, яку Отець обіцяв з прадавніх часів, Він виконав в Ісусі Христі, в Його народженні. І тому колядувати ми будемо. Ми будемо колядувати, ми будемо теж робити різдвяний концерт для того, щоб збирати кошти для захисників, щоб вони знали, що ми про них пам'ятаємо, бо ми можемо тут молитись, ми можемо тут колядувати, тому що там вони нас захищають. Тому що ми знаємо, що ця загарбницька війна, вона направлена на те, щоб стерти наші традиції. І ми за них боремося, так як боролися в давні часи ізраїльтяни, ізраїльський народ, що традиції наших батьків – це є наша найбільша спадщина, наш великий скарб, і ми маємо їх берегти для майбутнього покоління. Справді, ми дивовижна нація, навіть якщо в нас не буде цього року пишних столів, таких, знаєте, традиційних святкувань, але я впевнена, що кожен українець, закарпатець поділиться з тим, хто цього потребує. Тобто, все-таки Різдво у нас буде. Є такі гарні колядки, які ми чуємо про сумний святий вечір в 30-х роках, в роках Голодомору, коли дійсно на столі не було того найнеобхіднішого. Також були сумні святі вечори, коли ми були в 45-му році, коли греко-католиків почали переслідувати, коли нас почали нищити і на Галичині, і тут, на Закарпатті. Але Святий Вечір був. Святий Вечір був, і була молитва. Була молитва, і то було знаком того, що Бог є з нами, що Бог є присутній, що ми тягнемося до Нього і знаємо, що Він є та наша єдина надія. Але в тих наших молитвах, які ми молимося сьогодні, починаючи від 24 лютого, від того страшного світанку, коли нас заатакували наші сусіди, ми молимося те, що наші захисники приносять нам ту надію, приносять нам ті сподівання. Рік був дуже важкий, але я так кажу, що в цьому році були великі перемоги. Великі перемоги під Києвом. Ворог втікав, як то гарно кажуть, накивав п'ятами, але наробив багато зла, багато насилля відкрилося. І потім перемоги в Харківській області, потім звільнення Херсону. І це великі перемоги, я думаю, подаровані нам Богом, бо Бог є той, хто тримає над нами свою батьківську руку і нас захищає теж через наших воїнів-героїв. Тому дуже важливо є, що буде молитва, Богу дякувати, що ми можемо молитися тут в тилу, але теж помагати, чим можемо тим людям, що є там. Знаєте, всі ці обставини показують нам цінність таких простих речей, можливо, яку ми вже не так помічали раніше. Як молитва, як можливість зібратися на свято в одному домі, традиційно відзначити такі свята. Так, я пам'ятаю Різдво у хаті моєї бабусі і мого дідуся. Особливо пам'ятаю ті роки мого дитинства. Я народився в 73-му, то значить, що був Радянський Союз. Наша родина була така підпільна, католицька родина, тому що греко-католики тоді були під забороною. Але той образ дідика і бабки завжди якби є перед моїми очима, що коли приходив святий вечір, то завжди бабка всю підлогу, там, де ми вечеряли, стелила соломою, мала ті свої страви, які вона перейняла теж від своєї мами. І потім вона казала, що будемо колядувати довго. І то було щось надзвичайно прекрасного. І потім теж це була вулиця Фізкультурна стара, тут в Ужгороді. На нашій вулиці завжди були бетлегеми. Ходили бетлегеми, старші хлопці, які колядували, несли вертеп, несли церковцю. І то було для нас
для нас таке велике-велике свято, особливо, коли було багато снігу, то було щось прекрасного. Але найважливіше було те, що якби збиралася родина навколо діда і бабусі. Що ми збиралися навколо них, і бабка мала 5 дітей, одного сина і 4 доньки, між якими і моя мама. Ну і всі так старалися, дуже старалися на той святий вечір бути з нею, бути з мамою і бути з батьком. То було щось надзвичайно прекрасного. Ну, якраз тепер вийде так, що на святий вечір багатьох батьків не буде. Багатьох батьків не буде, бо тато захищає нас. Багатьох теж молодих хлопців наших не буде, бо вони там нас захищають. Ну, але тим не менше родина має збиратися, бо це є свято родини. І кожна наша родина, як це учить теж катехізм католицької церкви, кожна наша родина є домашня церква. В тому є вартість родини, що це є домашня церква, де передається діточкам через ту пісню, через ту колядку, через то слово старшого в родині передається віра і любов до Ісуса Христа, який як маленьке дитятко приходить у наш світ і так нам виявляє величезну, безмірну любов Небесного Отця, що Бог є тут, стається маленьким, щоб бути в кожній нашій сім'ї. То хто б коли не святкував, чи 24 грудня, чи все-таки 7 січня, все-таки маємо пам'ятати, що найперше в цьому питанні ми залишаємось єдиними. Так. Ми маємо все робити дружньо і так, якби то сказав гарно Святіший Отець, робити синодально. Тобто, щоб і парафіяни, і священик, і єпископ, щоб вони мали такий спільний до цього підхід. Ну, так, я думаю, що ми маємо перед собою багато викликів, але мусимо їх так приймати спільно, тримаючись за руки всі разом, як це робить сьогодні світ щодо нашої батьківщини України. І таке особливе вітання хотілося б почути від вас, для наших телеглядачів, з нагоди Різдвяних свят. Хотіло б, звичайно, побажати того найголовнішого, що приносить нам Божий Син. Ангели, які з'являються пастушкам у Вифлеємському полі, вони співають той прекрасний гімн «Слава во вишніх Богу і на землі мир в людях доброї волі». Бачите, що народження Ісуса приносить мир людям, що мають добру волю, що мають добре серце. І тої відкритості серця на Господа хочеться побажати кожному і кожній. Але найбільше хочеться побажати, щоб Господь приходив в кожну нашу родину, щоб прийшов теж там, в ті окопи, де є наші хлопці, щоб і вони відчули то тепло, яке приносить народження Ісуса. Навіть якщо нам буде бракувати фізичного світла, щоб ми пам'ятали, що Він приносить нам світло, Він освітлює наше життя, Він освітлює нашу історію, історію кожного з нас, яка би вона не була, можливо, важка. Цього року ми мали багато похоронів наших військових, які віддали своє життя за нас. І хочеться особливо побажати, щоб Господь торкався, приносив благословення в ті родини. Багато діточок лишилися без тата, багато жінок лишилися без чоловіка, мами втратили своїх синів. Тому нехай народжений Спаситель принесе їм велике-велике потішення, щоб вони пам'ятали, що їхні рідні залишаються з ними, що вони є всі біля Господа Бога там у небі. І нехай справді різдвяні свята принесуть нам багато-багато Божого благословення для того, щоб наша батьківщина помаленьку здобула таку перемогу, якої всі чекаємо, і ми помогли відбудовувати то наше найкраще майбутнє. Ми є тепер всі об'єднані, але треба єднатися навколо Господа. Нехай Господь справді буде світлом нашого життя, тим, хто нас благословляє. І навіть такі нелегкі, сумні часи приносить нам надію і радість.
Спасибі вам за цю розмову і за ці побажання. Дуже дякую. Цьогоріч ми відзначаємо Різдво в умовах воєнного стану. Проте українці – це незламна нація, якій обов'язково вдасться зберегти всі традиції та культуру і подолати всі перешкоди на шляху до перемоги.